Василині Васильівні виповнився 101 рік. Секрет довголіття, за її словами, простий. Не нервувати і все сприймати з посмішкою. Невістка Олена, з якою проживає Василина Васильівна, каже, що бабуся дуже активна, а найбільше любить плести і жартувати. Я не знаю, чи я в сина віру, тільки багато, бо як вона переробила. Дуже много переплела, дуже много перешила, багато-багато шила. А робила, Господи, з землю, то страх Господний, що з худобою, з землю, з усім. Добре пам'ятає іменинниця життя в Чехословаччині, Угорщині, Радянському Союзі та Україні. Каже, що тепер легше. Колись, наприклад, дуже скрутно було з одягом. Доводилося самим прясти і ткати. Пригадує і традиційні дівочі посиденьки – вечорниці. Бувало вечорничими. У вечері це дене, п'ядене, прийдуть хлопці, підкажу стоять, а дохошлі возле дивлять. А я кажу, а що ж я їм заспіваю, там не зайдуть. А я зачу їм казати, ой, на дворі твердий мороз, там хожий полуха, не всі хлопці під возором, бо ти змерзнуть вуха. Кажу, не всі хлопці під возором, заходи до хати, паровідня веретено нікому подати. Радість для бабусі не лише внуки, а й правнуки, і навіть праправнуки. У бабки 8 дітей, онуків 18, правнуків 21 і пра-пра 4. Долучився до привітань з нагоди 101-го дня народження і народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені іменинниці вручили цінний подарунок – холодильник. Квіти такі. Ой, дав вам. Господь небесний. Ну, а головний подарунок ви бачили – холодильник. Так що користуйтеся на здоров'я ще багато-багато років. У свою чергу бабуся подякувала за подарунки і презентувала народному депутату власноруч сплетені теплі шкарпетки. Василь Васильович, дай вам Бог дай здоров'я.